Вітаю, ви дивитесь «Мери. Громада» – програма, в якій міський голова Анатолій Федорчук відповідає на ваші запитання. Доброго дня. Доброго дня. Цього разу у нас не так багато питань, але все ж таки вони є. Мешканці міста задоволені, проте є ще невирішені проблеми. Якщо ви готові, ми можемо переходити до першого питання. Так, готовий. Мене звуть Ніна Васильівна, я пенсіонерка, жителька вулиці Лісна, стара. О, і в мене таке запитання. Так як ми знаємо, жителі цієї вулиці, що наша дорога повинна була заасфальтована бути 15 років назад, вона стояла в плані. По сьогоднішній день асфальту на нашій дорозі немає. Дорога в дуже поганому состоянні. Я б хотіла, щоб ви сказали, коли вона буде заасфальтована. Що я хотів би відповісти Ніні Васильівні, це дійсно відповідає факту, що дійсно ця вулиця не заасфальтована. От, стояла вона в плані 15 років назад, мені важко сказати. Я взагалі, чесно кажучи, не бачу як такого планування і не було розроблено стратегічного плану. Мабуть, хтось говорив, що вона стоїть в плані, таких даних немає. Але суть не в цьому. Хочеться надіятися, я хотів би виглядати не зовсім негарно потім перед людьми, да, і особливо перед тими людьми, які проживають по вулиці Лісна. На слідуючий рік, я про це, по-моєму, колись вже говорив, я виступав навіть у Верховній Раді про те, щоб той акцизний збір, який збирається сьогодні, власників транспортного засобу, який заправляється на заправках і входить у вартість бензину, то щоб він залишався все-таки в місті, а не так, як він сьогодні через Міністерство фінансів розподіляється Укравтодором. І фактично нам в цьому році дали неповних так 1 900 000. Що можна сьогодні за 1 900 000 зробити? Ну, я так думаю, що люди, які знають сьогодні ціну асфальта, їх квадратного метра, можуть зрозуміти мене. Тому ми, міські голови, звернулися і до Верховної Ради, і до Міністерства фінансів, щоб все-таки цю норму переглянули і хоча б, щоб 90% від цих коштів направлялися все-таки по містах. Тому якщо ця ситуація виправиться, то на слідуючий рік, я думаю, ми набагато більше зробимо, ніж ми зробили в цьому році щодо асфальтування вулиць. У зв'язку з тим, що це таке питання було задано, ми якби його включимо в план. У нас багато таких сьогодні вулиць не заасфальтованих, я вже ще раз можу повторитися, але в нас майже 60 кілометрів сьогодні вулиць, які не мають твердого покриття. Вдумайтесь, 60 кілометрів, вірніше, вулиць, які не мають твердого покриття. Тому це не тільки вулиця одна Лісна. Коли це буде? В наступному році чи через рік? Я розумію, що хочеться жити нормально і достойно, і комфортно вже сьогодні. Тому будемо, в залежності від того, який буде бюджет, от будемо розподіляти і включати особливо старі вулиці в першу чергу для того, щоб вони асфальтувалися. От не нові, тому що в нас є сьогодні вже і нові заявки на ці вулиці, які буквально їм там по 5 років. От, але ми в першу чергу акцент все-таки будемо робити на цій вулиці. Тому думаю, що свято буде на цій вулиці. Дякую за відповідь, і ми переходимо до наступного запитання. Проживаю в будинку Київський шлях 73. Де знаходиться магазин урожайний. От мене цікавить, де, коли буде зроблений у нас під домом асфальт. Моя відповідь, так. Я не готовий зараз сказати, про що саме мова йде під будинком. Якщо це мова йде про фасадну частину, то так, по-моєму, ну там все більш-менш в порядку. Мабуть, все-таки мова йде за тильну сторону, мабуть, за під'їзні шляхи до будинку. Хочу сказати, що в нас в цьому році розроблена програма щодо асфальтування якраз оцих доріжок, під'їзних шляхів до будинку. Але я виступив з такою ініціативою перед депутатами, вона була якби підтримана, щоб ми не просто цю роботу зробили, заасфальтували ці доріжки і люди могли спокійно, безперешкодно, без калюж добиратися до під'їздів на автомобілях. Це тільки вирішить питання наполовину. Моє бачення і бажання таке, я думаю, що і люди повинні зрозуміти, тому щоб ми зробили, коли ми будемо робити це асфальтування цих під'їзних шляхів, щоб ми паралельно зразу ж і вирішили питання із стоянками автомобілів. Ну, я не буду судити там, наприклад, по вулиці Київський шлях 73, по цьому будинку, але в нас є багато будинків, які мають величезну територію, яка використовується, ну, я так скажу відверто, бездумно, не по-господарськи.
І машини, особливо це в зимній період, нам дошкуляють тим, що ми не можемо навіть прочистити сніг, ми не можемо нормально вивезти сміття, тому що культура водіїв окремих, на жаль, ще дуже шкутильгає в цьому плані. То ми хотіли би все-таки, щоб, знову ж таки, порадившись із мешканцями цього будинку, того чи іншого, разом з депутатами Бориспільської міської ради, вирішити питання і зробити ще стоянки біля будинків. Але стоянки повинні бути виготовлені за рахунок коштів власників автомобільного транспорту. Я скажу популярно, можливо, це не зовсім сподобається, але деякі водії, мабуть, на пиво в місяць пропивають більше, да, там в гаражі десь, чим, наприклад, буде коштувати ця стоянка для його автомобіля. Ну, якщо це 200 гривень, людина заплатить і 200-300 гривень, і ми дійсно зробимо, облагородимо цю територію прибудинкову, це було б дуже класно. І ми, по-перше, вирішили би цю болючу питання із транспортом, ми б його відмежували би від пішохідної зони. Тобто питання треба вирішувати в комплексі. В цьому році я попросив окремих депутатів, що давайте от ми біля вашого будинку зробимо такий як експеримент. Будь ласка, виступіть ініціаторами, зберіть людей. Якщо треба, я готовий прийти туди. І ми людям разом спільно з ними вирішимо це питання. На жаль, можу сьогодні сказати, що така робота не досягла позитивного результату, або депутати не досить переконливо про це говорили, або, можливо, з моєї сторони це не щось так неправильно було зроблено. Але ми на слідуючий рік хочу сказати, що ми будемо виділяти додаткову кількість коштів, це обов'язково, тому що в тому ганебному стані, який сьогодні знаходяться ці під'їзні шляхи, це дійсно соромно повинно бути для влади. І ми будемо крок за кроком цю ситуацію виправляти. Але ще раз підкреслю, ми будемо робити тільки біля тих будинків, де ми знайдемо порозуміння з людьми, щоб виконати цю роботу в комплексі. Тобто ті ж самі бордюри, якщо їх треба ставити, щоб потім не ламати, от ті ж самі вірьовки для сушіння білизни і так далі, їх треба просто впорядкувати сьогодні. Ми готові разом із ЖЕКами цю роботу виконати, але ще раз кажу, без підтримки моральної, фінансової мешканців будинків ми цю роботу не будемо робити. Тому де є будинковий комітет, де люди до нас, як кажуть, підійдуть з порозумінням. Якщо сьогодні пройтися по нашому місту Борисполю, ну дуже багато територій, які просто гуляють, негарно. Воно повинно бути приведено в належний стан, повинно бути озеленено. Те, де озеленено, там не повинен їздити транспорт. От люди повинні ходити по тротуарних доріжках. І оце в комплексі ми повинні зробити. Так, можливо, широко відповів на це питання, але воно для сьогодні болюче, як на мене, для нашого міста. Дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. І ми переходимо до наступного запитання. Питання по спорту, по мотоспорту. Таке дуже велике бажання зустрітись і поговорити, чому не дозволяють нам і не дають можливість розвивати цей спорт. Я хотів би і маю таке бажання зустрітися з цією людиною або з представниками, які сповідують цей вид спорту. Можу сказати одне, що якщо я правильно зараз буду трактувати, ці люди проводили свої тренування там біля колишнього радгоспу Бориспільський, в тому котловані. От, але надійшло дві скарги від людей, хоча, чесно вам скажу, я не зовсім зрозумів ті скарги, значить, тому що коли пишуть про те, що там виникає загроза життю і здоров'ю дітей, що там вони вискакують на проїжджу частину, ці учасники, хто займається цими тренуваннями, я не маю права не вірити, але в той же час так було написано там. І тому ми, не дай Бог, коли пишуть, що це залишається на вашій совісті, якщо загине дитина, то, звичайно, ми повинні якось відреагувати. Ми заборонили там проводити ці заходи, але в той же час хочу сказати, що ця земельна ділянка сьогодні знаходиться в оренді комерційної структури. Тому ми і розпоряджатися, в принципі, то якби не можемо. Ми не заперечуємо, щоб там проводилися, але ще раз підкреслюю, в зв'язку з цими скаргами, ми якби заборонили. В той же час ми готові зустрітися, можливо, люди запропонують інші варіанти, інше місце, ми готові їх розглянути. Це дуже добре, що люди свою енергію витрачають саме на такі тренування. І ми готові їх підтримувати в цьому плані. Якщо це буде запропоновано інше місце, або люди будуть гарантувати безпеку, ще одна із причин, що там вони створюють шум, що
діти не можуть заснути в день і так далі. Ну, по-перше, вони не так часто там проводили ці змагання, скажімо так. От, але ще раз підкреслюю, що з однієї сторони хочеться допомогти цим дітям, і там і не тільки діти, там і дорослі люди займаються цим, а з іншої сторони ми не можемо не реагувати на ті письмові заяви, які надходять на нашу адресу. Тому тут треба питання вибрати, що важливіше для нас. От, можливо, зустрітися з тими скаржниками і порозумітися з ними. Поки що ми прийняли таке рішення, я ще раз кажу, воно не зовсім, мабуть, правильне. От, тому, якщо у людей буде час, я його знайду, ми зустрінемося і обговоримо всі ці питання.